надіюсь, що виготовлять протези, на яких я зможу ходити, не відчуваючи того, що я якийсь особливий, знаєте, от, що, щоб я міг ходити на них, щоб мені допомогли, навчили мене ходити. От, і щоб, я собі йшов як здорова людина. Чесно, хочеться ходити і бігати. От, і в майбутньому по службі я теж не знаю, що мене чекає, і бажано, щоб протези могли виконати все, що на мене, які обов'язки покладуть. Щоб так от пересічному громадянину, можливо, він і не зрозуміє, бо для мене раніше теж було таке поняття, як людина на протезах, це таке, знаєте, щось дуже, не то, що відсторонене, але я мало цим цікавився, мало про це щось знав. Поки от не стикнувся з цим і не зрозумів, що тут дійсно треба люди, які розуміються на цьому, які знають як, те, що вони роблять, от, і знають, як людину підготувати до протезування, як навчити ходити. Чи можете ви сказати щось українською, щоб перевірити, чи це працює? Без питань, дуже вдячний. Людям тут допомагають. Men's help. One more time. Noch ein keer. Знову. Два голеностопа порвало мені. П'ятки повністю там каша. Бедро зламане. Ліва рука, позвоночник. Все в пластинах. Дуже сподіваюся, що вже тут зможу розходитись. Ноги, щоб вже навіть без костилів. Тому що з костилями ж так чуть-чуть можу пройтися. В армію обычно йдуть, не думая о последствиях, що там може бути. Надіються на лучшее. Что надо защищать свою страну. Получилось так, что в один прекрасный день при обстреле нашей позиции я оказался в том месте, куда прилетел снаряд с ручного гранатомета. И как говорится, беда пришла, откуда и не ждешь. Снаряд упал и взорвался у меня возле ног. Нашлись добрые люди, реабилитологи, протезисты, помогли с реабилитацией в Ирпинском госпитале, помогли с протезами в Киеве, протезозавод без обмежень, начали протезироваться, потихоньку-потихоньку начали делать протезы, чтобы я мог ходить. И в результате прошло 2,5 года, я более-менее уже хожу хорошо, без палочки могу ходить. Есть, конечно, много нюансов, которые влияют на повседневную жизнь. Я ожидаю помощь такую, которую не могут у нас сделать. Они просто не имеют таких возможностей сделать у нас. Я надеюсь, здесь у них больше есть возможностей этих технологий, оборудования, лекарств. Посмотрим, время покажет. В первую очередь хотелось бы, чтобы помогли мне улучшить мою ходьбу, чтобы я лучше ходить мог.